contre l'ami. Sniko, tudi ja ne boču. Devno s mašinom, brod mašinom, mahaj te. Niste če če. Сейчас на кладбище бачку учили. Ну, Сарадин, что будет? На чем магазин? Это было. Оказалось. Є, бігай. Наверху. На криші чи що? Ультра-1, надсягаємо ворожі посилки. Блять, нет. Бить не удалось. Ты сам раз.
Kubo. Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki. Pominął prejoma drugą. Samaryc. Цель, сідай, бо роз'їбашить машину. Котина. Чому сюди приїхали? Там стріляються? Ну, я знаю. Це вже люди стоять, звідки? Сімерки? Ні, сімерки, сімерка не знизу. Там внизу де, я ж не побачив, ось. Там десь? Ось. На тому зданні. А сука, згори сімерки теж є. Блять, мене нема чим піняться, йобана бро. Ультра 1, надсюнгаю вроги посілки. Зараз я сповзу, якщо не доб'є. Добив нахуй. FBI, зайці йобани. Mm-hmm.
Ultra 1, ostrożnie, BSP wraca do bazy. Эти патроны пропадают сразу. Взлетел. Кто-то прилетел, что ли? А двое их. А где они? На крыше. Та, блядь, на крыше, там здесь. Давайте их двое там. Я на землю с кейс скочил. Сейчас прибежать. Я? Де? Не бачу. Я, блядь. Ти там не зуба. Ну, не на крыше двое. Зригнули. Що їх там, блядь? Ти вам звят на мою позицію! Так є, БСП є там. Сидять, блядь, тільки не. Утку десь. Ано. Та, блядь. Сука, щось я стріляю, стріляю. Нема в мене чим мінятися. Що ж тобі? Сука, геро. Десь там другий. Вже дивиться за вами. Да? Ну, воно. Увага, застрілання до операторів вгрожили і згонче. FBI, блядь, за стіни. Мою антронасу забрали. Не все лежить. Ні, це тебе. Це. Що, да. Будете піднімати? А не пішов би ти нахуй, не віру. Піднімати, чуєш, блядь? І вийшов зразу. Ти, блядь, простий як. Ультра 1, надсягаю вроги посилки. Просто він не балакав. Не будем стріляти, ще раз. Опа, снайпер. Це ж тут сиділи, тоді стріляли десь, бляді. Тільки де? Зверху десь. А, там, згори? Он ось там сидить, блядь. Що сидить там? Добре, як машину їхати. Там еще один, блядь, там.
Ого. И семерки, блядь, болит. Это пиздец, заебали они. Блядь, я тут сюда выехал. Какаюсь. Ты куда, нагору? Ты уже хуй. Та хер я знаю уже. Готовить. Почувась, їдем нагору. Це ти на горі звалив? Кацап, на сімерці. А, на сімерці? На горі це то, що я зразу звалив. То кацапи, блядь, на сімерці. Ми на гору попризвали. А, блядь, боти поприблітались. Бронірвані. Ох, нахер це довго. Що ти, блядь? Вишкрепки, блядь, собачі. Бот, хоті. Пісове. А це? Сука, це міна, блядь, не може, це він лежить. А їбало. Я їх не бачу. А може стрибнули? Може. Хто там був струкчер? Що, він здох, може? Я тих не бачу на сімерці. Ваш відділ ще розпрошу. Лепіть, тримайтеся разом. Педоросія. Кацапська. Тільки щось один показується. Так. А мене не знаю, як він дивиться. Вроги БСП активны. Короче, стрелять по вам уже, наверное. Так, что вам? Сидеть, двое их там. Двое, да. Да, не, нихера, трое. Ну пока... Зараз позбігається, подумає, що хтось лізе. Міни попідривав їхні, бля. А не де там. Ультра 1, надсягаємо вороги посілки. Перед написав на другій таї. Короче, все фігня, треба десь да, відходить до сраки, це стрілянина. Вони будуть піднімати один одного. Це таке, блядь. Чотири? Розмножаються осень, що це? Дерев'яний вже хуй якийсь. Так, де тут магазин, блядь. Короче, треба десь... Ую. О, а це ж ось тут попав нормально, то, блядь. Дерев'яний там біля шнурка, блядь, дергається. О, де виюбувався. Ага, сина, на тій бімбочку, блядь, подарок, на тобі, блядь. О, на тобі. Сука. О, один вам вже захуяри. Вагнер оце випався. Блядь, аби ще ти... О, один сібався. Я на вистрибну, блядь. Або провалився в дірку. Один упав донизу. Блять, підараси. А вот, блять, трупак є у нас. Що робимо?
Vlastně, že jdeš až tam, ne? Se nevím, píňavs. Pojď v šnurku, kdo je píňavs? Dva noče. Já nebačím, bude ti ještě. Dívíš na kolo. Kde je to Vlastně? A, Vlastně už. Vlastně už je tam. Co se dělá, kde jsi píny, píšli jaci. Tak dlouho, blec, celé, celé. No, popala, blec. Trzymajcie się razem, a wasze szanse wzrosną. To jest dziec. Tak, ładnie. Стреляли, стреляли, ты, блин. Кинец, стреляй, давай. Семинары или не имя. Да, вон там, блин. Круто оба. Мене є. Мене забито. Три зброї. Ах. Ну, все хтось там стріляв, чи що? Такі звуки